Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Триває спільний марафон «Єдині новини». Всі події оперативно відстежують журналісти «Фактів», «АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Я вас вітаю. Сполучені Штати Америки виділяють Україні понад мільярд доларів фінансової допомоги. Більша частина цих грошей піде на відновлення енергосистеми країни та критично важливу інфраструктуру. Про це оголосив держсекретар США Ентоні Блінкен у Лондоні під час дводенної міжнародної конференції щодо післявоєнного відновлення України. У заході також беруть участь прем'єр-міністр Британії та України, голова Єврокомісії та представники сотень компаній, які підпишуться під декларацію щодо участі у відродженні української економіки після війни. Британський прем'єр Ріші Сунак оголосив про виділення понад 300 мільйонів доларів на інвестиції в Україні. Також під гарантії Британії Київ отримає кредит Світового банку в 3 мільярди доларів на 3 роки. Ці гроші спрямують на фінансування роботи держустанов, зокрема шкіл та лікарень. У заході беруть участь також великі міжнародні корпорації, які обіцяють теж долучитися до повоєнного відновлення України. Я маю честь оголосити сьогодні, що тут представлені більше 400 компаній із 38 країн зі спільною ринковою капіталізацією 4 трильйони 900 мільярдів доларів. Цеглина за цеглиною, будинок за будинком, школа за школою. Ми з Україною надовго. Слава Україні! Слава Україні! Зараз я оголошую, що за сприяння Конгресу США ми надаємо понад 1 300 000 000 доларів додаткової фінансової допомоги. Ми інвестуємо близько 520 мільйонів доларів, щоб відбудувати об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це звітують у Генштабі Збройних сил України. Наші оборонці напередодні мали частковий успіх неподалік населених пунктів Роботине і Вербове Запорізької області та Макарівка на Донеччині. Нині українські війська закріплюються на досягнутих рубежах. Також у Генеральному штабі додали, що російські окупанти активно поширюють інформацію щодо евакуації в разі прориву Збройних сил України. Так, у Генічеську, який більш ніж за 100 кілометрів від фронту, на мобільні телефони колаборантів надходять СМС-повідомлення із детальними інструкціями та координатами точок евакуації, що викликає панічні настрої серед проросійського контингенту. Четверо людей дістали мінно-вибухові травми внаслідок вечірнього обстрілу окупантами селища Преображенка Запорізької області. Це троє жінок та чоловік. Усіх доправили до лікарні. За добу росіяни гатили по області 87 разів. Під вогонь окупантів потрапили 18 населених пунктів. По селищу Комишуваха випустили ракети. Село Левадне тричі атакували безпілотниками, а з артилерії били по інших прифронтових населених пунктах. До правоохоронців надійшло 66 повідомлень про пошкодження та руйнування житлових будинків, господарських споруд, автотранспорту та складських приміщень. Напередодні росіяни 7 ракетами обстріляли Запоріжжя та його околиці. Два заряди рвонули на території приватного підприємства, миттєво знищивши цілий автопарк. Минулося без жертв, втім економічні збитки компанії, що виробляла та розвозила соняшникову олію, шалені. Величезна вирва посеред транспортного майданчика та понівечені вантажівки довкола. Сюди вночі вгатилась російська ракета. Підприємство працювало. І ось тепер маємо таку ситуацію. Це підприємство біля селища Розумівка, каже його співробітник пан Анатолій, купувало насіння, виробляло та розвозило соняшникову олію. Відтепер автопарку не існує. Близько 15 машин. Деякі відновленню не підлягають. Із 300 знайшли уламки з номерами. Так що все зрозуміло. Ось ця автодіжка, у якій доправляють олію, пана Дениса. Вона так само опинилась біля епіцентру вибуху. Пошкодження, каже водій, суттєві. Оком піне переділити. Достатньо. Відновлення підлягає? 50/50. Два вибухи, що розгатили базу фірми, добре чув пан Артур. Каже, збитки варто рахувати сотнями тисяч доларів. 1030 тільки машина без кузова. Доларів. Друга із 300 вгатилась за ангарами і так само побила техніку. Бочку цього запропало, бачите, бакон пробило. Аграрії тішаться, що минулося без жертв, та певні, це з боку росіян справжній економічний тероризм. Бо ж як відтепер працюватиме компанія, не мають і гадки. Поки не розумію. Андрій Поч, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.
У тимчасово окупованій голій пристані, що на лівобережжі Херсонщини, під завалами досі залишаються тіла людей, життя яких забрала велика вода. Про це повідомляють у законній міській військовій адміністрації. Після знищення росіянами Каховської ГЕС гола пристань постраждала від повені чи не найбільше. Законна влада повідомляє про катастрофічне руйнування будинків у затоплених районах міста. Частково у воді досі залишається східна, центральна та берегова частини голої пристані. Майже скрізь немає світла та газу. Каналізаційна система частково теж у воді. Сьогодні вранці пропагандистські російські ЗМІ повідомили, що кількість загиблих через затоплення лівобережжя Херсонщини зросла до 41 людини. Законна ж влада Херсонщини впевнена, що реальна цифра жертв екоциду на окупованій території області значно більша. На деокупованому ж правобережжі Херсонщини через знищення росіянами Каховської ГЕС наразі відомо про 21 загиблого. П'ятеро з них були вбиті під час евакуації прицільним обстрілом російської армії. Взяв човна та поїхав з напарниками рятувати людей і тварин із затопленого Херсона. Під час евакуації ледь не потрапив під обстріл росіянами. Маріуполець Євген Тузов за кілька днів після підриву окупантами Каховської ГЕС взявся допомагати херсонцям, що опинилися в біді. Про те, кого вдалося врятувати та які труднощі здолати, він розповів Софії Богуцькій. Тут крыша давно. Люди лишились світла. На цьому відео від 8 червня Євген Тузов разом із напарниками пливе човном затопленими вулицями Херсона. Туди чоловік вирушив одразу, як знайшов плавзасіб. Цей човен допоміг мені здобути наш теж маріупольський тренер з веслування. Я у своєму минулому довоєнному я теж був тренером. Це дуже було символічно. До Херсонщини приїхали, спустили, причепили двигун та пішли. Пішли шукати людей, тварин. Усе живе, що можна було врятувати. Під час першого виїзду вдалося знайти у затопленому районі річпорту трьох тварин. Але довелося швидко розвертатися, бо у повітрі помітили ворожий дрон. А наступного разу Євген рушив у човні місцевого жителя. Ми так їздимо, зараз іщемо людей, хто залишився, хто хоче виїхати. Ну, ДСНСники нам показали адрес, вроді як там є люди. Ані на один, ми на другий. За кілька поїздок моторним човном вдалося вивезти 10 собак, 8 котів та одну жінку. Та напарник херсонець попрохав Євгена допомогти у ще одній евакуації. У небезпечній зоні, де дуже близько позиції росіян, у будинку залишилася кішка родичів. Її потрібно було рятувати. Не знайшли ту кішку, але почули такий дуже-дуже пронизливий такий плач собаки. Ми знайшли ту собаку, я заліз босиком на ту кришу, зняв, я почав знімати, але в мене вона почала вискользувати, тому що в мене овсяна була у тому мазуті. Ось, і мені вдалося її посадити у ту лодку. Та на зворотньому шляху росіяни почали гатити по евакуаційним човнам. Волонтери сховалися у кронах дерев, тоді були поранені та загиблі. Я опять під обстрілом. Ми підходили вже, підійшли вже до самого берега, десь, мабуть, там 350 метрів до нього було. І я почув з тієї сторони такі виходи. От. Потім просвістіло у мене над головою перший воду. От то, що я побачив біля берега, а інше вже на берег, де була евакуаційна точка. Більшість рятованих тварин, каже Євген, безпритульні. Їх усіх забрали волонтери. Тепер, коли вода у Херсоні трохи спала, чоловік готується до нового виїзду з польовою кухнею на понад 100 літрів та гуманітарною допомогою з газових балонів і водоочисних фільтрів. Не усюди вода зійшла, і люди зараз без газу, без електрики, мабуть, тільки на кострах можуть собі щось приготувати. Балони ми заправимо газом для того, щоб сюди у нас є такі комфорки, накручуються комфорки, і на них можна приготувати їжу. Євген з березня минулого року живе у Дніпрі. У Маріуполі він був комендантом одного з найбільших бомбосховищ міста, а у Дніпрі відкрив шелтер для переселенців і постійно їздить з гуманітарними місіями, зокрема на звільнені від росіян території України. Поки що свою тренерську діяльність поставив на паузу і вже вдруге організовує у місті дитячий літній табір. Каже, коли в країні війна, не може нічого не робити. У нас в Маріуполі не було такого шансу. За нами не могли приїхати волонтери,
У нас не було ніяких зелених коридорів. Ми виживали, як говориться, на свій страх і ризик. Якщо от зараз от уявити, що ми зараз беремо та убираємо усю ту роботу волонтерів, все, України б не було. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Він частково забув твори, які раніше грав на пам'ять, але не розучився відчувати серцем. 59-річний Юрій Гончаренко з Бахмута після поранення проходить реабілітацію у Львові і музикою зцілює не лише себе, а й українських оборонців. Чоловік мріє якнайшвидше одужати та мати власний інструмент, на якому зможе грати. Його історію розповість Оксана Ясницька. Від серця і з величезним натхненням Юрій грає мелодію, яку створив сам. Змалечку він навчився грі на інструменті, але пригадати твори, що раніше відтворював на пам'ять, нині йому складно через отриману контузію. Чоловік каже, музика його лікує і допомагає впоратись із важкими спогадами. Я літаю. Це як польот. Серце чує, пальці грають. Пам'ять восстанавливается, терапия. Юрій частенько приходить грати саме тоді, коли поруч у спортзалі тренуються військові. Ті кажуть, під живий компонемент відновлюватись після травм вдвічі приємніше. Для нього людина, яка є з контузіями, то для нього це, напевно, певний вид якогось самого натхнення, якогось заспокойства. То я у нас музика насправді дуже добра і вона нас тільки надихає. Взагалі музику люблю і саме його задоволенням слухаю. І це класно. Юрій класно грає, мені подобається. Музикою Юрій захопився в дитинстві. З тих пір чоловік не може жити без звучання клавішних. Це терапія пам'яті, це хобі, це дух. А коли бачу, що люди звертають увагу, це ще краще. Повністю насолодитись інструментом зараз Юрію складно через важку контузію, яку чоловік зазнав наслідок війни. Сам він родом із Бахмута Донецької області. В день, коли Юрій отримав поранення, він якраз ішов по воду в магазин. Там зустрів товариша з маленьким сином. В цей час поруч стався приліт, а за ним серія вибухів. Він впав малого продавщині. Тримай. Вона там в куточку. Товариш вже впавший, кров'ю стікав. Я вже не чув, що ноги немає. Потім на одній нозі проскакав на вулицю і кричу: «Спасайте, люди добрі, тут дитина». Товариш Юрія і його 5-річний син були поранені, але вижили. Його ж самого евакуювали у Дніпро у лікарню. В чоловіка було роздроблене праве коліно і травмована нога. Як тільки отямився, пригадує, просив лікарів, аби ті врятували його замкнених вдома тварин. Зізнається, найбільше сумує за своєю службовою собакою. Ми витягли їх і вивезли під Київ чи в Київ. І там була моя службова собачка. І зараз шукаю в інтернеті, може знайду. Я працював в міжнародному охоронному агентстві, знаю. Дуже розумно, дуже файно. Сьогодні Юрій проходить реабілітацію в центрі «Незламні». Після тривалого лікування в неврології нарешті візок змінює на ходунки. Зараз Юрій на етапі переведення у вертикальне положення. Тобто ми плануємо якомога швидше забути про крісло колісне і перейти на ходьбу на милицях. Звичайно, на початках вертикалізація буде можлива лише на рамі трапеції для більшої безпеки і більшої кількості точок опори. В подальшому це будуть милиці. Після одужання Юрій мріє про власний інструмент заради нової творчої ідеї. Зібрати трохи невеличкий колектив і грати хоча б по часу вихідні для всіх, хто має бажання слухати. Оксана Ясницька, Тарас Оленець. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. Марафон тим часом триває. Я готовий передати слово моїй колезі в розмовну студію. Яна Брензея та її гості вже готові продовжувати. Яно.